Сучасна 5-та школа на вулиці Камінній, Костюшки. Як вона виглядала? Мала 2 поверхи. Вона така приблизно, як має зараз вигляд, тільки то, що не було ще того поверху одного. А що там було? Що там діяло? Там гімназія була польська. Гімназія. А яка, жіноча чи чоловіча? От я не знаю. Не знаєте. Чимось був примітний той будинок? Криниця, перед входом? Ні, звичайний. Ні, звичайний будинок і все. Нічим не примітний він був. А був, наприклад, якийсь зв'язок, що близькість до гімназії з костелом, то там ходили на служби, щось ви таке помічали? Було так? Так. Ну, єзуїтський я маю на увазі, що то опікувалися ці гімназисти? Священники з костелу. Ага, тими, тобто проводили уроки? Гімназії цієї, так. Вони опікувалися. Постраждала під час війни? Гімназія? Так. Постраждала? Сильно? Добре, Савчук. Так, майже, верхній поверх майже був все знищений. Збили? Так. Сильно було.